Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Сьогодні близько 9-ї години ранку на виїзді з села Почапинці Тернопільського району зіткнулися два автомобілі. Про це нам повідомив патрульний поліцейський Віталій Горожанський. З його словами, обставини аварії з'ясовують слідчі. На автомобільній дорозі Стрий Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка збулося зіткнення між двома автомобілями. Кіа Церато і Шкода Октавія. Всі учасники ДТП госпіталізовані в лікувальні заклади. Оформляємо подію, яка трапилася. Позвонив мій брат, сказав, що ДТП в Почапинцях, і я приїхав. І він зразу сказав мені, що він їхав вниз, а чорна машина вийшла йому на зустріч. Не знаючи чого. Зустрічної машини не було, щоб він обганяв. Просто він не знає, чому причина його виїзду на зустрічну йому. По камерах сказали, що тут є камера цього будинку. І він сказав, що по камерах він подивився, 8:30 було зранку. Трьох травмованих під час аварії госпіталізували до університетської лікарні. Це водій та двоє пасажирів легкового автомобіля «Шкода». Зараз їх обстежують. В одного із пасажирів перелом ноги. Про це нам повідомила прес-секретарка медзакладу Ірина Кошіль. Четвертий травмований у лікарні швидкої допомоги, повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. Це 54-річний водій автомобіля «Кія». У нього закрита травма хребта, грудної клітки, перелом ребер, закрита травма живота, повідомив завідувач відділення анестезіології Петро Комар. Більше про це розповімо вам о 17 годині. Також шукайте інформацію на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль або ж на сайті Суспільного. Проєкт бюджету Тернопільщини на 2020 рік розглядають депутати облради на 8-му пленарному засіданні 12-ї сесії. Голова облради Віктор Овчарук виніс проєкт на голосування за основу та в цілому. Згідно із ним, бюджет області становитиме 2 мільярди 300 мільйонів гривень. За проголосували 27 депутатів, рішення не прийняли. Після цього Віктор Овчарук оголосив перерву. Зазначу, проєкт бюджету почали розглядати 27 грудня. Тоді депутати так і не дійшли згоди, тому прийняття бюджету Тернопільщини перенесли. Зараз на засіданні сесії перебуває наша кореспондентка Діана Ярошенко. За її словами, депутати поки встигли прийняти три рішення. Це звернення до народних депутатів від Тернопільщини не голосувати за ринок землі в Україні. Також депутати підтримали звернення Володимира Голоднюка, батька Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка, до президента припинити переслідування бійців, волонтерів та патріотів України. І ще депутати звернулися до Верховної Ради України з пропозицією відзначити століття від дня народження Ярослава Стецько на державному рівні. Більше про це дивіться о 17-й годині. Новий навчальний рік розпочався в Тернопільській 44-й окремій артбригаді вишколом артилеристів. Про це повідомив пресофіцер артбригади Юрій Кульпа. У клубі військової частини командири вищого штабу і тернопільських артилеристів визначили комплекс заходів на 2020 рік згідно із планом бойової підготовки і відновлення боєздатності військової частини. Як нам повідомив старший сержант Віталій Фецович, 2020 рік у Збройних силах України проходитиме під гаслом «Рік професійного сержанта». Вся суть даної програми в тому, що обов'язки підготовки особового складу покладаються тепер безпосередньо на сержантський склад. Якщо раніше не було розділення, цим займався особливо офіцер, то тепер пішло чітке розмежування функцій офіцера і функцій сержанта. Функції офіцера полягатимуть у опрацюванні документів, а функції сержантів – вже безпосередньо виконання заходів, які спрямовані на професійну підготовку як себе особисто, так і підлеглого особового складу. Гаслом даного року є «Слідуй за мною, роби як я». Сержант стає прикладом для свого підлеглого особового складу. Якщо ти є професійно підкований у будь-якій дисципліні, чи це ремонт техніки, чи це безпосередньо стрільби, значить ти ці знання повинен передавати своєму підлеглому особовому складу, тобто розвивати їх. Протягом даного року основне завдання наше – це якісна підготовка військовослужбовців до виконання завдань за призначенням. В першу чергу і відновлення боєздатності після виконання завдань в районі операції об'єднаних сил, і психологічна реабілітація деяких військовослужбовців, і індивідуальна підготовка та виконання предметів навчальної програми бойової підготовки для подальшого якісного виконання завдань в районі операції об'єднаних сил. Повстанський різдвяний вертеп молодіжного націоналістичного конгресу з Тернополя показали бійцям на сході України в зоні проведення операції об'єднаних сил. Про це нам сьогодні повідомив голова Тернопільського осередку конгресу Василь Панькевич. За його словами, участь у вертепі взяли представники з Тернополя, Києва, Львова і Дніпра. Ось, власне, кадри вертепу, як це відбувалося. Ой, радуйся, земле, свій народ!
що сьогодні в нашому краї радісне свято. Народився Божий Син. Нагадаю, з Тернополя на схід України. Повстанський вертеп молодіжного націоналістичного конгресу вирушив 8 січня. Поїхали 10 учасників. Тоді із ними поспілкувалася наша кореспондентка Діана Ярошенко. Це учасники молодіжного націоналістичного конгресу. Вони вирушають з Тернопільського вокзалу до Києва, звідти до Лисичанська, каже голова секретаріату цієї організації Василь Капустинський. Він розповів, про що буде вертеп. Наші повстанці разом зі зв'язковою і звіздарем звіщають радісну звістку про народження Ісуса Христа. І далі з'являються жиди, які виводять Сталіна. Сталіна, він є в ролі Ірода. От, головний антагоніст, негативний персонаж, абсолютне зло, нехристиянське, десь це ми таким чином і висміюємо, і показуємо в негативному світлі і комуністичний режим, і пережитки радянської системи. Учасниця молодіжного націоналістичного конгресу Оксана Тіцька віншує. Я віншую, як кожен. Най господар жінку вспи. Вистивали синків, як у лісі пеньків, а дочок, як на небі зірочок. Віншую, віншую, бо коли вас ковбаску чую, і дотисі не вступлю, поки всю не злуплю. Пташечка літала, нам зіску принесла, що країна не пропала, Україна скресла. Такий вертеп учасники конгресу організовують в Тернополі з 2018 року, розповів Василь Капустинський. За його словами, авторка сценарію – голова організації Соломія Фаріон. До вертепу тернополян також долучаться троє львів'ян та дівчина з Дніпра. Ставитимуть вертеп у Краматорську, Слов'янську, Костянтинівці, Бахмуті та Попасній до 15 січня. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Молодіжний націоналістичний конгрес діє в Тернополі з 2001 року, розповів Василь Капустинський. З його словами, в цій організації є 30 учасників, вони займаються патріотичним вихованням молоді і молодіжною політикою. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці, а також на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.